Закарпаття, край, де є все і навіть трохи більше. Хто тут був, обов'язково повернеться. Унікальний клімат, туристичні родзинки, тематичні фестивалі, гастрономія. Перераховувати в деталях все, за що туристи та місцеві цінять Закарпаття, доведеться довго. Сьогодні ми розповімо про одну з найпопулярніших родзинок краю – виноробство та культуру споживання вина, яка вже стала традицією у всьому світі. Чому французів найменше серцево-судинних захворювань в Європі? Бо вони регулярно вживають до їжі вина. Регулярно, але в міру. Що треба забувати по міру. Але отриманню благородного напою передує ціла низка важливих процесів, перший з яких – обрізання лози. Ближче до основної. Це потім сюди прив'язано. До основного. І це потім люди йдуть, далі і акуратно в'язуть, і підтягнуть, і будуть прив'язувати. Один кущ. Оце обрізка одного куща. На одному кагоні буде у нас півтора, бо один, хай буде один, одне гроно. І множити на кілограм. Тут можемо на цьому кущі мати 10-15 кілограмів. Це столовий. Це столовий. Саме в Бергові знаходиться найбільше підприємство, яке випускає вина різного гатунку. Площі виноградних угідь, якого займають по всьому Закарпаттю, 272 гектари. Саме на цих полях ростуть більше мільйона саджанців. Вони дають вина декількох сортів, які визнали улюбленими споживачі та європейські спеціалісти. Літом 2017 року на закритому конкурсі в Венгрії наше Черсі Гефюсереш, наше Закарпатське, обійшло своїх венгерських колег і на закритій дегустації отримало золото. Коли дозріває врожай, винороби його збирають. Далі насипають в дробарку. Отримана мезга потрапляє під прес, а готовий сік розливають у спеціальні резервуари. І в результаті ферментації, тобто бродіння, отримуємо напій. Не останню роль для якісного вина відіграє витримка. Термін та місце зберігання дають аромат та своєрідний смак. Крім марочних вин, є ще просто витримані. Марочні вина витримуються півтора року, мінімум дубові тарі. Витримані вина, вони достатньо мінімум 6 місяців витримки. Продукція цього виноробного підприємства йде на експорт в США, Австралію, Канаду, Ізраїль. Але виробник звертає не меншу увагу і на місцевого споживача. Дуже далеко за пределами нашого краю закарпатські вина люблять і люблять стабільні на протяжении довгих років. У нас немає особливих вин. І на самом деле для нас самый важный рынок – это рынок Украины. І це легко об'ясняється, я думаю, це всім понятно. Здається, все майже ідеально, і культура споживання вина у краї розвивається. Але і в цій бочці меду є своя крапля дьогтю. Місцеві винороби дійсно роблять якісні вина, але інколи зустрічаються і недобросовісні винороби. Тож куплене закарпатське вино виявляється не кращої якості. Це дуже погано, коли від нас уїжджають гості нашого краю, везуть у пластмасовій пляшці вино дуже низької якості, з якимись ароматизаторами. Ми наносимо шкоду усім на рівні держави. Щоб мінімізувати такий негативний досвід, потужне виноробне підприємство організувало семінар для екскурсоводів. Адже саме від них залежить, що побачить турист, що скуштує та що вип'є. І яке у гостей краю буде враження від Закарпаття. Ми досить часто подорожуємо і бачимо, що в інших країнах дуже патріотично відносяться до, в першу чергу, до виноробства в певних регіонах. І тому ми хочемо якби добитися того, щоб кожен екскурсовод, в першу чергу, коли його питають, яке вино потрібно скуштувати на Закарпатті, це має бути закарпатське вино на 99%. На семінарі лектор приділяє увагу від самого зародження виноробства і до наших днів. Історія, міфологія, тенденції його розвитку та навіть технологія виготовлення, їх сорти. Дуже цікавий вигляд навіть тонувар, дуже плотні ягоди, дуже соковиті, дуже товста шкірка в них. І вино також виходить не дуже таке насиченого кольору, не дуже темно, але дуже такий фруктовий смак. Наскільки важливі усі ці нюанси, відзначають самі екскурсоводи. Кажуть, жоден тур не обходиться без винного маршруту. Так само, як і без питань щодо найменших деталей виготовлення напою. Адже туристи зазвичай і гадки не мають, як відрізнити той чи інший сорт вина. Обрізання лози на практиці – це ж роз'яснення по процесу виробництва вина, тому що дуже часто про ці процеси не говориться в таких деталях. І от коли тебе питають, натуральне чи не натуральне вино, ти кажеш, ну, звісно, що натуральне. А поясни чому? А як роблять на тому етапі? А як роблять на тому етапі? Як воно відстоюється? В бочках чи в сталевій тарі? А як це впливає на саме вино? От,
на цьому заході ми ці дрібниці всі могли дізнатися. Україна переважно, з винятком південних регіонів, це невинна держава. В нас ще туристи переважно із Києва, Харкова, Дніпропетровська, Вінниці, тобто це невинні регіони. Найбільш такі освічені у цьому напрямку – це, звичайно, туристи із Одеси, ну, із тих наших південних областей, де виноробство і вирощування винограду і виноробство є звичайною справою. Спеціально для глядачів М-студіо даємо декілька лайфхаків, як правильно з користю та задоволенням посмакувати вином. Отож, записуйте. Біді вина подаються охолоджені приблизно до 10 градусів за Цельсієм. Наливаємо в келих завжди менше, ніж половину, щоб ми мали місце, де його розбовтати, для того, щоб краще відчути ароматику вина. Так? І тримаємо теж келих таким чином, або ось так. Збовтуємо, відчуваємо аромат, беремо ковток на 2-3 секунди. Тримаємо в роті, повільно ковтаємо, повільно, щоб наші рецептори, від наших рецепторів інформація дійшла до мозку. Білі віна, вони легкі віна, вони подаються до легкої, до білої їжі. М'ясо риби біле, м'ясо птиці біле, сири, салати, овочеві блюда, не жирна, не важка їжа. От червоні віна, коли говоримо про червоні віна, то вони подаються 15-16 градусів. Червоні віна вже подаються до червоного м'яса, до важкої їжі. Шашлики, свинина, баранина, більш жирна їжа. Чому? Тому що червоні вина вони більш екстрактивні, більш насичені, і речовини, які в них містяться, вони допомагають переварити ту важку їжу. А щоб не був важким ранок, споживайте не більше 100-150 грамів на день. І обов'язково. Зараз була поміру.